За весь час, поки плейлісти Divorced Dead Rock буквально впліталися в моє ДНК, я познайомився з величезною кількістю гуртів. Ба більше, у мене є така дурнувата звичка, якщо команда мене зачепила, я починаю глибоко копати історію гурту та його учасників. Але так само впевнений, що людей, які просто слухають музику, не запарюючись, хто там і чим живе, стільки ж, якщо не більше. Тож у цьому форматі я спробую догодити обом таборам. Для перших я ділитимуся інфою, яку б сам з кайфом послухав, тобто якимись внутрішніми кухнями гуртів, цікавими деталями та фактами поза сценою. А для других просто намагатимусь зацікавити вас послухати ту чи іншу команду, окремі альбоми або сингли. Таке багатослівне інтро – це виняток для першого відео, тож у наступних тайм-коду для пропуску цієї балаканини не буде. А сьогодні я хочу розповісти про гурт, який за останні 10 років став моїм таким незакритим гештальтом. Встиг зникнути і повернутися майже через 16 років. Команда з Лос-Анджелесу Take Six. Одразу попереджаю, я не буду гратися у Вікіпедію. Цю загальну інфу ви легко знайдете за першим посиланням в пошуку, тож я почну одразу з знайомства та музики. Вперше я почув цей гурт там, де й зібрав увесь свій плейліст, будучи підлітком, з WWE. На той момент пісня Аглі була головною темою одного з їхніх праймових шоу, і я, швидше за все, дивився якийсь повтор. Я як почув цю тему, так її і втратив, бо, звісно ж, це було по ТВ. Довелося відкласти цей трек у довгий ящик, бо не було ані ресурсів, ані назви, нічого не було, щоб його відшукати. Все, що я запам'ятав, це легкий гранжовий мотив і дуже впізнаваний голос. Він ніби і був схожий на щось, що я вже чув, але водночас круто виділявся. Згодом, коли я вже до дірок затискував ігри по тому ж самому реслінгу WWE на другій плойсі, звідти, до речі, багато треків і досі живуть у моєму плейлісті, я почув іншу пісню «Lay Your Money Down». І ось там, через стільки років, я знов почув цей знайомий, але забутий голос. Побачивши назву The X's, я побіг в інтернети пробивати, що це за хлопці, і одразу наткнувся на ту саму Аглі. І понеслося. 4 студійних альбоми, останній з яких наступного року перетне позначку у 20 років. Давайте зупинимось на цьому детальніше. Одноіменний дебютник The X's 2000 року на моїй пам'яті завжди залишався десь осторонь. Але переслуховуючи його сьогодні, я розумію чому. Його настрій і звук явно не стикувалися з образом сумного страждаючого підлітка кінця нульових. Альбом скоріше позитивний і легкий, десь у бік саундтреків до фільму про скейтерів, хоча поп-панком його взагалі не назвеш. До слова, сьогодні він зайшов мені просто на ура. Тримаючи в голові, що це дебютник, він звучить круто. Тут немає запаху дешевого запису, зате повно фірмових фішок кінця 90-х. Практично скрізь ефект перевантаження на вокалі, і все це звучить максимально доречно. Неочікувано для самого себе, під час написання цього огляду я прям наново відкрив для себе цей альбом. Тому сміливо і раптово я раджу цей альбом. Inertia – другий альбом 2003 року, який я вже слухав достатньо багато. Сьогодні він сприймається як логічне продовження дебютника, але з помітним переходом до того звучання, яке залишиться з гуртом і надалі. Всі ключові фішки першого релізу на кшталт підвантаженого вокалу і вайбу нульових збереглися, але стали жирнішими, розбавилися німеталевими приколами, типу діджейськими скретчами і глітчами. Але головна родзинка для мене тут – це акустичні балади. Кріпер Каміказі та Genius – це прям моя любов. Саме тут я зрозумів, що голос Скотта Стівенса, вокаліста даної групи, явно здатний не більше, ніж просто рамки цих двох альбомів. Так, я ласий на хрипкі тенори. Ну а хто з нас ні? Засуджуйте. Ці чарівні, шалено атмосферні треки залишаються зі мною донині. Як і трек Without, який серед цих двох альбомів я можу назвати найкращим. Не знаю, що саме мене в ньому так зачепило, але це дуже простий і водночас такий прям пробивний трек. Ну, також тут є відкривашка My Goddess, яка принесла гурту першу хвилю популярності. Вона стала саундтреком до гри Splashdown, засвітилася на MTV і прозвучала в шоу Девіда Леттермана. Але не можу сказати, що я прям люблю це.
2004 рік і повноцінна трансформація в той самий Divorced Dead Rock з альбомом Head for the Door. Саме цей альбом був основний в їхній дискографії, який я гоняв на постійній основі. Хлопці, вже не соромлячись, повністю перейшли до постранжу, здебільшого відмовившись від нью-металевих домішок і поміняли легкий настрій на меланхолію. Власне, Ugly – сингл з цього альбому, який крутився найбільше і найчастіше. Зараз я чую цю пісню буквально як I Hate Everything About You від Three Disgrace. Вони дуже схожі за структурою, за приспівом, та й вокал, чесно кажучи, перетинається тембрами і манерою з Адамом Гонтьє. Хоча, буду відвертим, вокал Скотта мені частенько подобався чи не більше. Мабуть, за рахунок явної спроби співати недбало, так і втомлено а-ля Кобейн. Але переслухавши альбом зараз, не враховуючи улюблені Tired of You та What You Deserve, я чомусь не знаходжу цей реліз цікавим. На мій подив, я отримав значно більше задоволення від першого і другого альбомів. Мені ніби чогось не вистачає. Слухаючи його повністю, мені стало просто нудно. Я все ще люблю Ugly та пару інших треків, але я не можу сказати, що сьогодні в мене є бажання переслуховувати його цілком. Я раджу з ним ознайомитися, але мій пріоритет поки переходить до Inertia. Він звучить якось набагато свіжіше. 2007 рік – A Modern Way of Living with the Truth. І що я можу сказати? Для мене це головний альбом гурту. Що б там не було, сьогодні він звучить так само круто, як і 15 років тому. Він важчий за інший, мелодійніший, грубіший, зліший. Але при цьому тут все ще можна зачепитися за баладні речі. З такої альбом буквально починається. Суто акустична Living Song одразу задає настрій, який далі вихлюпується наповну. Lay Your Money Down, A Fear of Being Alone, Different Than You. Просто найкрутіші бенгери, що йдуть підряд і навіть не залишають шансів в половині минулого альбому. Дуже крутий, цікавий звук, брудний, перевантажений, але актуальний та ще на десятки років вперед після нього. Альбом не здає позицій майже до самого кінця, і хоч під фінал є невеликий спад, але до цього These Are The Days і Those все ще хороші, все ще тягнуть. Проте головний діамант ховається посередині. Він тихо чекає свого моменту. Stray. І як же я люблю цей трек. Те, як він побудований, як він працює. Сьогодні, після стількох років заняття музикою, я вже розумію цю магію зсередини, але тоді, 15 років тому, мені здавалося, що це один з найкрасивіших і найемоційніших треків, які я слухав. Просто все. Від клавішних на початку, до гітар, що вступають і повторюють партію, і до емоційного співаючого соло. Бляха, це все ще круто. Це досі визиває емоції, як і весь альбом загалом. Саме цю роботу я називаю тією, заради якої варто послухати цей гурт. Ну і, звісно ж, заради голосу. Навіть враховуючи, що хрипкий тенор – це буквально обов'язкова складова кожного позаранж-гурту, яких тисячі, в його голосі є щось окремо притягуюче. Не знаю, напишіть в коменти, може ви мені скажете, як це можна пояснити. Але навіть якщо відкинути голос, хочеться звернути увагу на іншу сторону Стівенса. По-перше, так, на жаль, гурт розпався. Точніше, пішов у тишу довжиною в 13 років. У 2010-му вони зіграли свій останній концерт, приїхавши до Росії з туром від MTV, після чого потроху зникли з радарів. Так от, під час цієї тиші мені було цікаво, чи є якісь рухи, чи буде гурт робити щось далі, адже офіційного факту розпаду так і не було. І чим взагалі займається вокаліст Скотт Стівенс. Яке ж було моє здивування, коли я дізнався, що він цілком успішно займається продюсуванням і написанням пісень. Ще більшим шоком стало те, що саме він був композитором This Is The Time для Nothing More, Rise для Skillet, а також продюсував і писав пісні для таких гуртів, як Shinedown, Hailstorm, We Came As Romance і Of Mice and Men. Для мене це стало справжнім відкриттям. Я почав стежити за його соцмережами. І, судячи з постів і фото, він кайфує від того, де зараз знаходиться. Це дуже круто. Ну і фінальною крапкою можна назвати те, що він сам промовив «Я там, де я маю бути» у першому за 16 років синглі Spirits High. Новина про цей трек у моменті мене просто шокувала. Скотт зібрав стару гвардію і випустив EP
Closure у 24-му році, їх першу роботу після альбому 2007 року. І чесно, я не можу сказати про цей ЕП нічого поганого. Він звучить так, ніби є частиною того самого останнього повноформатника. У ньому витриманий той самий звук, він не сприймається як матеріал, який треба було кудись викинути. Він звучить як послання для тих, хто був з нами тоді, і за це він мені дуже подобається. Та ж Spirits High – це сповідь уже дорослого чоловіка. Розповідь про те, як усе відчувається через стільки часу, але подана вона в тій самій обгорці, що й багато років тому. Саме тоді вони відіграли кілька концертів з новими і старими піснями, і, дивлячись на їхні щасливі обличчя, стає якось тепло на душі. Чи було це щось прощальне? Напевно, ні. Скотт досі активно веде соцмережі гурту, а буквально в квітні знову відіграв акустичну сесію. Тож, хто знає, що буде далі. І якось так. Підсумовуючи, я можу впевнено порадити цей гурт. У них є речі, які сьогодні слухаються просто супер. Є те, що не пройшло перевірку часом. Але загалом The Exist – це крута банда з неймовірно талановитою людиною за кермом, якій, на жаль, не вдалося стати суперпопулярною. А якщо ви вже були знайомі з гуртом, то пишіть, чи почули ви для себе щось нове і пізнавальне. Будемо дуже раді почитати ваші коменти. Ну і не забувайте чекати наш TikTok і Telegram. Там багато новинок, багато новин і багато смішних мемів. Ми любимо меми. Пока.